Професія лікаря – це набагато більше, ніж просто професія. Це дійсно покликання, дар Божий, без якого неможливо рятувати життя. От і це свято стосується не лише медичних працівників, але й кожної людини, оскільки здоров'я і життя нерозривні. У нашому місті діють медичні заклади різного підпорядкування – міські, відділкові, районні, є обласний медичний діагностичний центр. Проте всі медичні працівники роблять єдину справу – охороняють життя і здоров'я користенців. Третя неділя червня є такою датою, про яку пам'ятають, якщо не всі, то дуже багато. У цей день країна відзначає День медичного працівника. Адже немає такої людини, яка б не стикалася у своєму житті з медициною. Кожен хоче прожити довге, активне життя, а для цього треба попереджувати появу хвороби або лікувати, якщо вона вже з'явилася. Медичним працівникам люди довіряють найдорожче, що у них є – це здоров'я своє і своїх близьких, а це вимагає від лікарів сучасних знань, високої самовіддачі і кращих людських якостей. Напередодні Дня медичного працівника в Коростені відбулась низка заходів, приурочених до цієї дати. Зокрема, 13 червня на території Центральної міської лікарні відбулось відкриття храму на честь великомученика і целителя Пантелеймона за участю митрополита Овруцького і Коростенського Віссаріона. Святкова літургія та освячення храму стало визначною подією для медичних працівників та мешканців міста. Адже у тяжкі часи хвороб та недугів ми звертаємось до Господа нашого Ісуса Христа та великомученика і целителя Пантелеймона за допомогою. Як наголосив митрополит Овруцький і Коростенський Віссаріон, храм стане місцем духовного одужання людей, що сьогодні є немало важно. Покровитель цього святого храму є святий великомученик і целитель Пантелеймон, як ви знаєте, великий ревнитель святої православної віри, який був захисником святої віри, Господь йому допомагав в добрих справах, він був чудовим лікарем. І перш чим лікувати людей, він молився, і Господь йому допомагав. Він віддав життя своє за святу віру. Люди його любили, люди його прославляли, і весь світ його вшановує. І мені приємно, що в Коростені храм цей побудований на честь його. Приємно і те, що він тут рядом, біля лікарні, і всі лікарі погодились, щоб цей храм тут був на честь святого великомученика Пантелеймона, щоб він їм допомагав добрій і славній справі робити добрі діла, лікувати людей. Нехай Господь допомагає всім вам, щоб ваші діти і внуки приходили до цього святого храму і через цю святу віру збагачувались любов'ю один до одного міром і отримували, як каже преподобний Серафім Саровський, ціль життя християнського – це стяжання дарів Святого Духа. Нехай Господь цьому нам всім допомагає. Амінь. Всіх вітаю святом і призиваю на всіх вас Боже благословіння. В свою чергу міський голова Володимир Москаленко подякував за підтримку та наголосив на тому, що тілесне одужання неможливе без духовного. Я щиро вдячний вам, Володимире, що ви сьогодні з нами, що ви сьогодні освятили іще один храм. Якраз сьогодні, напередодні Дня медичного працівника, ми тут всі разом зібралися, щоб помолитися, щоб допомагав і святий Пантелеймон, і Бог нашому населенню. Тому я вас, Володимире, вас, святі отці, всю нашу православну громаду вітаю із цим святом, святом освячення храма святого Пантелеймона. Зичу, щоб він ніс крепку духовність, здоров'я для всіх нас, для всіх коростенців. З нагоди відкриття та освячення храму працівники Центральної міської лікарні на чолі з головним лікарем Віктором Гордійчуком подарували храму церковне приладдя. Після цього всіх присутніх запросили на урочистості з нагоди Дня медичного працівника, які відбулися біля фонтану «Лебедина вірність», що з'явився на території лікарні у минулому році, коли медичний заклад святкував свій 100-літній ювілей. З професійним святом зібрання привітав міський голова Володимир Москаленко. Честь і хвала нашим медичним працівникам, що в непростих умовах, в умовах хронічного недофінансування, економічних проблем, нестабільності в державі, але медичні працівники несуть свою варту, а по-іншому не можна сказати, на стороже здоров'я наших людей. Сьогодні можна багато гарних слів говорити. Ну, що там поліклініка, де не стаціонар, що хірургія, які там є кращими, що
урологія дивує, вже сьогодні їде вся Житомирська область. Мені дали таку статистику, що вже є одного американця вилікували, який випадково попав сюди, в Житомирську область. Його не в Житомирі робили операції, а у нас в місті Корсунь. Тобто рівень нас росте, скоро ми доженемо і переженемо Америку. Тому я вас всіх вітаю з вашим святом. В першу чергу вам доброго здоров'я, щоб ви були здорові. Ми будемо радуватися, що з вами ми теж будемо здорові. Щоб був спокій в нашій державі, щоб достаток був у ваших родинах, щоб діти наші гарно жили, любили ми їх, вони нас. Тобто всякого успіху вам ці дні і наступні дні, шановні медичні працівники. Сьогодні галузь охорони здоров'я переживає нелегкі часи, проте кожну мить медики залишаються вірними своєму професійному обов'язку та, незважаючи на всі труднощі, рятують людські життя. Міський голова вручив подяки виконавчого комітету Коростенської міської ради кращим працівникам охорони здоров'я міста. Привітав присутніх з професійним святом і народний депутат України Володимир Пехов. Що я хочу вам побажати? Побажати від щирого серця здоров'я, натхнення, витримки. І головне – Божого благословіння в вашій такій нелегкій, але дуже важливій справі. І ще я хочу побажати миру. Миру нашої держави. Миру і спокою. Мрія моя – добудувати хірургічний корпус лікарні. І ви знаєте, що в минулому році ми розпочали добудову. В цьому році припинилися. Ну, я хочу вас запевнити і пообіцяти, що хірургічний корпус лікарні ми добудуємо. Я, як народний депутат, разом з вашим міським головою Володимиром Васильовичем. Володимир Пехов також вручив подяки народного депутата та подарунки медикам міста. Приємно відзначити, що медичні працівники Корстеня навіть в нелегких умовах сьогодення намагаються не знижувати обсягів і якості медичної допомоги. Розробляють нові ефективні засоби лікування і профілактики захворювань. З професійним святом їх прийшли привітати керівники підприємств, установ, організацій. Лунали слова подяки і від районної влади. Від Асоціації ради керівників міста Корстеня присутніх привітав депутат обласної ради та голова асоціації Василь Куницький. Роль медичного працівника в нашому суспільстві завжди буде важливою і необхідною. І кожен лікар розуміє, здоров'я суспільства залежить від професійності, порядності, душевної доброти учнів Гіппократа, наголошували виступаючі. Привітали колег зі святом і керівники медичних закладів міста. Ми можемо впевнено сказати, що при своєму 100-річному юбілеї лікарня відбулася. Відбулася, тому що і трансформувалася, як зараз кажуть, реформувалася. Тому що сьогодні стільки вкладено коштів, як державних, так і міських, так і кожного з вас, керівників. Сьогодні все це, що ви бачите, зроблено нашими і вашими руками. За це вам велике-велике спасибі. В нас є дійсно всі можливості створити медицину найкращою. Сьогодні наші фахівці надають допомогу, і причому надають на такому сучасному європейському рівні. Ми пишаємося тим, що в нас є такі молоді кадри. Але водночас я хочу подякувати і нашим ветеранам праці, які теж доложилися багато своєї життя і праці, які сьогодні передали цей досвід, і сьогодні лікарня має такий, скажімо, належний високий статус. Всіх ще раз святом, з Днем медичного працівника. Хочу подякувати цю мить всім, хто для нас зробив саме основне – можливість працювати на благо людей. В цей чудовий день, освячений вірою, чудом, душевним теплом, хочу привітати всіх з нашим професійним святом і побажати